Зима почалася помаленьку, а ми сьогодні мали трохи справи. Маю маленьке господарство, пару овечок, курочки і кролики. Сьогодні ось зарізали 2 баранчики. І зараз їх помаленьку буду розбирати. Баранчики повісили, щоб вони трошки відійшли, остигли. Кров постікала. І зараз помаленьку будемо їх обробляти, обрізати, сортувати. Щось піде на тушонки, щось піде просто реберцями, щось піде на шашлик. Півень бушує. Ось такі сьогодні будуть пироги. М'ясо чистеньке, гарненьке. Зараз будемо його пробувати, не пробувати, а будемо розбирати помаленьку і щось з нього робити. Маємо півбарашка от на столі. Зараз це все діло помаленьку буду розбирати, а розбираю я просто. Хтось, можливо, інакше робить, хтось не інакше. Значить, у мене половина виходить з цього барашка кісточок, половина м'яса. Відділяю перше задню і передню ногу. Потім обрізаю самі ребра, повздовж, теж їх відділяю по 2-3 штуки, як виходить. Обрізаю м'ясо на хребті, хребет також потім рубаю. І виходить в мене ось такі миски з м'ясом. Це м'ясо ще потім чищу, підчищаю де потрібно. І виходить баняк кісток, хребтів, ніг. Ноги рубаю, лишаю на ногах також трохи м'яса, щоб можна було зробити якийсь вивар, щоб мало такий, скажімо так, зупа або там рагу, якщо робити, щоб мало рагу трохи жиру. Ось. А ці відходи даю собаці. Ну, а далі у відео ви побачите, скоріш за все, як я роблю тушонки, бо я збираюся таки ось з цього м'яса, я його не буду ні перемелювати, ні не робити фарш з нього, а просто візьму його, підчищу і нароблю з нього гарних смачних тушонок. Ось таким способом готуємо м'ясо, тобто попередньо забрали з м'яса по максимуму жиляків, по максимуму сала. Дали ще леденде сало, щоб воно трохи таки давало свій жирок. Далі сипемо сіль, перець. Отак втрамбовуємо, як моя дружина робить. О. І як вона каже, жениться воно за ніч. А продовження далі у відео. Ну що ж, підготували, ось банки помили, кришки такі в мене на твіст і м'ясо. І зараз то все будемо діло. Даю лавровий лист, даю перець духмяний і буду, напевно, давати ось цей перець сушений трошки, небагато, по чуть-чуть в м'ясо. Все це діло зараз втрамбовувати і забивати автоклав. Закрутили баночки, запхали м'ясо, закрутили баночки і вийшла ось така. У мене вийшло 14 штук. Так, то є 6, 12, 13, 14. Так, 14 штук. М'ясо трамбуємо не до самої горловини, а трамбуємо, щоб був сантиметр сантиметр 2 від самої кришки, від верху кришки. І все це діло зараз запихаємо в автоклав. Автоклав підготував практично, зараз покажу, як далі це відбувається. Отже, використовую автоклав від фірми Утехо. Затрамбував туди зараз 14 баночок. І все це діло тепер буду заливати водою до верху. Практично 2 см має бути від верху баночок водою залито. Водою буду заливати такою тепленькою. І будемо закривати кришку. Ну що ж, залив водою. Тепер закручуємо кришку. Отже, закрили кришку на такі болтики. Підпалили газ. І тепер
Приблизно годину-півтора воно буде нагріватися. Мені потрібно, щоб тиск був ось тут 2 атмосфери. Може бути навіть трошки більше, 2,5 до 3 атмосфер. А температура має бути 110 градусів. Після того, як воно нагріється до 110 градусів, набере атмосфери, воно має 40-45 хвилин на маленькому вогні підтримуватися на такій температурі і на такому тиску до повної готовності. Після цього виключаємо і повністю даємо остигнути. Ну що ж, температура нагрілася до 110 градусів. Тиск піднявся до 2,2, ну майже 2,2 бари. Тепер залишаємо це все діло на маленькому вогні. Ось такому приблизно. І півгодини тримаємо. Після півгодини просто виключаємо. Чекаємо, поки тиск зменшиться до 0, або хоча б до 3 бар, 3 атмосфер точніше. І можна буде відкручувати, витягувати тушонки. Отже, повільно опускається температура на градуснику, ще лишилося ось 40 градусів, грубо кажучи. Тиск вже опустився. Скоріше за все, що зараз просто легенько спущу ще тиск. Той, що лишився, там його вже мало, вже нічого їм не буде тим банкам. Заберу градусник, поставлю і хай остигають собі до самого рання. А завтра зранку вже це все діло відкрию і покажу вам результат, який получився. Отже, прийшло практично півдня після того, як я тушонки залишив через ніч, щоб вони остигали. Значить, ось таким ключиком відкручуються ось ці гайки. Я вже їх попустив. Тепер помаленьку їх відкручую. Піднімаю кришку. Тиск звітом повністю вже вийшов. Я його спустив. Відкручую ось ці гайки. Одною рукою незручно. Відкрутив гайки і піднімаю кришку. Там готові тушонки. Зараз поставлю кришку і будемо витягувати тушоночки. Так, з вигляду ніби все ціленьке, гарненьке. Давай будемо витягувати. Ось такі тушонки виходять з домашнього барана. 14 баночок. Смачні, свіженькі, гарненькі. Зараз витягну всі і покажу, що вийшло. Получилися ось такі гарні тушонки. 14 штук. Відкривати, напевно, зараз не буду. Весь процес приготування ви бачили у відео. Зараз зроблю порядок з автоклавом. Автоклав спрацював на супер. Роблю ці тушонки другий раз. Все сподобалося. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, задавайте питання, підписуйтеся на канал. Того року буде дуже багато цікавого відео. Всім добра!